Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми починаємо вивчати творчість видатного українського діяча Тараса Риоровича Шевченка. У попередніх класах ви вже дізналися багато чого про життя поета. Сьогодні ми приділимо увагу таким моментам біографії митця, як участь Шевченка у Кирило мефодіївському братстві арешт перебування в Казематі та Заслання. Отже, почнемо. Спочатку деякі відомості про створення кирило мефодіївського товариства. Переломним моментом боротьби з кріпацтвом можна назвати середину 19 століття. Саме в цей період почали створюватися таємні політичні організації, метою яких була боротьба з цією правовою системою. Де встановлювалась певна власність і залежність селянина від Феодала. Саме першою такою політичною організацією стало Кирило Мефодіївське товариство, яке було засновано у грудні 1845 тере січні 1846 років. Слід додати, що метою цього товариства була не тільки боротьба з кріпосним правом, але й більш патріотична ідея Національна свобода України. Засновниками братства були Пантелеймон Куліш, Микола Гулак, Микола Костомаров, Василь Білозерський, Опанас Маркевич. Назва товариства походить від імен двох братів Кирила і Мефодія, проповідників Християнства, просвітителів а також творців абетки. Можна з певненістю сказати, що Кирило-Мефодіївське товариство це була перша організація української інтелігенції. Саме Кирило-Мефодіївці проводили пропагандистську діяльність, створювали в селах школи, займалися видавничою справою, складали шкільні підручники та видавали книги та журнали. Програму діяльності товариства було викладено. В історико-публіцистичному творі Книга буття українського народу. І у статуті у квітні 1846 року до Кирило мефодіївського товариства приєднався Тарас Реорович Шевченко. Передумовою вступу до товариства можна назвати знайомство Шевченка з одним із засновників організації Костомаровим. відомий історик Багалій. Що поет, вступивши до таємного товариства, став чи не найактивнішим його діячем, поширюючи своїми творами революційні ідеї серед народу. Підсумовуючи слова історика, можна з переконанням сказати, що Шевченко справляв на товариство величезний вплив своїми революційно-демократичними переконаннями. Саме його революційні твори, такі як Кавказ, Сон, Великий льох і мертвим, і живим, і ненародженим, стають безсумнівним доказом цього. Саме ці твори Шевченка пізніше стали одним із найвагоміших доказів проти братчиків, коли їх заарештували. Український вчений, публіцист, історик, філософ Михайло Драгоманов говорив, що Шевченко стояв попереду. Вчених приятелів, київських слов'янофілів і гарячою громадською думкою і таким же українством. Шевченко приїхав в Україну з Петербургу з готовими думками про волю України від московських царів. Кирило-Мефодіївське товариство проіснувало трохи більше року. У березні 1847 року студент київського вишу Петров. Доніс на діяльність товариства, в результаті чого воно було викрите. Після цього російськими імперськими чиновниками була заборонена подальша діяльність товариства. Крило Мефодіївців засудили до різних років заслань. Сам Шевченко постраждав більше за всіх. Його віддали в солдати на 10 років із забороною писати і малювати. За створення підбурливих і найвищою мірою зухвалих віршів. Він був засланий до Оренбурзького окремого корпусу рядовим солдатом. Імператор Микола І, власноруч, зробив помітку на вироку під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати. Шевченка заарештували. 5 Квітня 1847 року на Дніпровській переправі, коли він повертався до Києва. Відібрали збірку три літа і відправили під конвоєм до Петербурга. Там його ув'язнили у Казематі. Перебуваючи близько двох місяців за ґратами, Шевченко й далі писав вірші, що їх згодом об'єднав у цикл, який має назву в Казематі, до якого серед інших належать вірші. Садок вишневий коло хати і вірш мені однаково. Шевченка звинуватили в написанні віршів малоросійською мовою, які могли посіятися і внаслідок вкоренити думку про гадане блаженство часів Гетьманщини, про щастя повернути ці часи і про можливість України існувати у вигляді окремої держави. На суді не доведено участі поета в Кирило Мефодіївському братстві. Шевченка як наділеного міцною будовою тіла призначили рядовим в Оренбурзький окремий корпус із забороною писати і малювати, як ми вже казали. В Орській фортеці, всупереч забороні, Шевченко таємно малював і писав вірші, які йому вдалося переховати і зберегти в чотирьох так званих захалявних книжечках. 1847-го, 1848-го, 1849-го і 1850-го років. Також, перебуваючи у експедиціях, Шевченко таємно малював та писав. Поет тоді почав писати ще й російською мовою повісті з українською тематикою і багатим автобіографічним матеріалом. Це такі повісті, як наймичка, варнак, княгиня, музикант, художник. Ніщасний, Блізніци та інші. Друзі Шевченка клопотали про його звільнення, однак тільки у 1857 році. Через два роки після смерті імператора Миколи І, клопотання увінчалося успіхом. І поета звільнили із заслання. Поет почав свою творчість на засланні поезією «Думи мої, думи мої» у 1847 році. Де підкреслив незмінність своєї ідейно поетичної програми та нерозривність свого зв'язку з рідним краєм і народом. У Шевченка є два вірші, що починаються словами Думимо і Думимо. Один із них відкриває першу поетову збірку Кобзар, яка побачила світ у 1840 році. А другий відкриває невільницьку поезію. Ось сьогодні. Ми будемо читати саме другий вірш, написаний у 1847 році. Як ми зрозуміли так у засланні. Отже, давайте прочитаємо поезію Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, ви мої єдині. Не кидайте, хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте сезокрилі мої голуб'ята. Із за Дніпра широкого у степ погуляти з киргизами убогими. Вони вже убогі, уже голі. Та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами привітаю вас, як діток, і заплачу з вами. Що хвилювало митця на чужині? На великій відстані від рідної землі в неволі. Шевченко по-особливому сумує за своїм краєм. Тобто звучить мотив любові до батьківщини. Згадування киргизів убогих, голих, але ще вільних. Треба сказати, що у той час киргизами іноді називали казахів. Отже, це згадування переносить читача в казахські степи, місце заслання поета. Ліричний герой вірша звертається до образу дум. Порівнюючи їх із сизокрилими голуб'ятами. Просить, щоб вони прилетіли до нього із за Дніпра широкого в степ погуляти. Тобто для митця думи це не лише поштовх для творчості, це й сама творчість. Отже, провідний мотив вірша Думи мої, думи мої творчість як єдина втіха на засланні. Тема поезії. Звернення Шевченка до своїх дум із сподіванням і вірою, що вони у нього залишаться, як і спогади про рідну землю, як і віра у вільне життя співвітчизників. На прикладі киргизів убогих, автор показує, що воля найголовніше хоч убогі, але вільні. Ідея творчість, а саме думи митця, єдине, що залишилось у нього на чужині. Віра у те, що автор не зрадить своїм думам, як би тяжко йому не було. Художні засоби. Звертання. Думи мої, мої голуб'ята, мої любі, епітети. Думи мої єдині, сизокрилі, лиха година, Дніпро широкий, киргизами убогими, мої любі, тихими речами. Порівняння. Привітаю, як діток. Писливі слова: голуб'ята діток. Є такий латинський крилатий вираз spiro сперо, що перекладається як поки дихаю, сподіваюся. Перефразуючи його, можна сказати про Шевченка: Поки маю думи, тобто творчість, ідеї, віру у зміни на краще. Поки маю, сподіваюся. І він думав, сподівався і вірив. На наступному уроці ми з вами продовжимо вивчати творчість Шевченка. А на сьогодні все, до побачення!